Знеструмити урановидобувні шахти збираються на Кіровоградщині. Про це повідомив голова Незалежної профспілки гірників України Михайло Волинець на своїй сторінці у Фейсбук. Вчора уже відключили від електроенергії адмінбудівлю підприємства «Схід ГЗК», до складу якого входять три шахти Кіровоградщини. Без електропостачання залишилось і хвостосховище у Балці Щербаківська, колишнього Петрівського району. Там зберігаються шлами та радіоактивні відходи від роботи урановидобувного гіганта. Маємо реальну загрозу екологічного лиха в самому центрі країни. Також на адресу державного підприємства прийшло повідомлення про знеструмлення урановидобувних шахт «Схід ГЗК» у разі несплати 80 мільйонів гривень боргу перед постачальником електроенергії. Двох дітей підкинули до ліцею «Сокіл» у Кропивницькому. Це було у суботу надвечір. До порогу хлопчиків привів їх дід. Постукав у двері і пішов. Чергова ліцею викликала поліцію. Я кажу, що ви хочете через вікно? А він дітей оставить. Я кажу, кому оставити? Вам. Розвертається і йде. І я бігом, поки я відкрила двері, і нога болить мене, я біжу за ним. Він махає такою дітям рукою, ті дітки собі сидять на крильці. У неділю зранку дітей відвезли в обласну дитячу лікарню. Зараз їх обстежують медики. Попередньо вони здорові, але все-таки потрібно провести додаткові аналізи, обстеження, а потім вони будуть передані вже згідно рішення у службу у справах неповнолітніх дітей. Хлопчикам 1,5 і 4 роки. Вони проживали разом із дідом і бабою у Кропивницькому. Одна з бабусь говорити на камеру відмовилась, втім розповіла, що батьки дітей перебувають у цивільному шлюбі і вже близько місяця, як поїхали з дому. Дітей покинули в Одесу, на море поїхали, віддихнули, а дітей їм не нужно. Ну не нужно вам діти, так зробіться по-нормальному, що ви робите? Її мама сиділа з дітьми, поки батько приїхав з Польщі. Батько приїхав з Польщі, він таке наробив. У мене були, я їх гляділа, все дивилася. Да. На даний момент я не можу їх забрати, тому що нікому вони, виходить, не нужні. За час перебування дітей у лікарні батьки не з'явилися. У медзакладі на обстеженні покинуті хлопчики пробудуть ще 2 тижні. Ірина Вернигора, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Вантажівка «ДАФ» влетіла у МАН, що стояв на узбіччі поблизу села Івано-Благодатне Кропивницького району. Сталося це вчора по обіді. 36-річного водія «ДАФу» забрала швидка. Із власних джерел відомо, йому відрізало ногу. Водій автомобіля «ДАФ» допустив наїзд на припаркований автомобіль «МАН». В результаті пригоди сам керманич отримав тілесні ушкодження. Обставини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовують правоохоронці. Так голосують депутати Світловодської міської ради за рішення про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення та передачі у власність земельних ділянок учасникам бойових дій. Землі були виділені ще рік тому. Держгеокадастром залишилось затвердити проєктну документацію. Це вже повноваження місцевих рад. Ми отримали повністю весь пакет документів, перший наказ, зробили проєктну документацію, пройшли екстраторіалку, отримали кадастрові номера. І в нас було сьогодні, должно було рішення на другі накази, щоб можна було оформити право власності. Загалом на розгляд сесії винесли кілька таких рішень. Заголосують лише одиниці. Взагалі в нас кожен громадянин України, згідно Конституції, має право на виділені земельні ділянки, на виділені підсобної земельні ділянки, на виділення садової земельні ділянки, на виділення під гараж. От мене і це закріплено, це право. Звісно, ми підтримували, будемо підтримувати людей, які мене прагнуть використати своє конституційне право. Вони мають подвійне право, тому що ми честь і хвала цим людям, які мене дійсно віддавали своє здоров'я, от і життя. Учасники війни на сході мають пріоритетне право на отримання ділянок. Втім, військових підтримує менше третини депутатів. Лунає пропозиція повернутися до голосування з цих питань. Зрештою, необхідну кількість голосів отримують лише 3 проекти рішення. Вони все-таки наважились проголосувати за сім'ю загиблого з Власівки і за наших 2 бійців міста Світловодська, які вже третій рік
намагаються отримати не то, що дозвіл, а затвердити проєктну документацію. Дозвола вони давно вже отримали, розробили детальні плани. І от, як сьогодні бачили, це вже не одна сесія, так проходить. Решта учасників бойових дій, а це близько 40 осіб, які проживають у Кропивницькому районі, знов залишились ні з чим. Втім, за виділення землі громадянам без статусу депутати голосують досить злагоджено. Свою позицію пояснюють так. Извините, вопрос барыжный. Потому что мы обеспокоены тем, чтобы обеспечить, вы не зря вот попередние вопросы были стосовно существования вот этого. Там все было, и садики, все было. Теперь вы нам предлагаете передать в собственность землю, по которой она будет оподатковываться по ставке 0,5? 0. Даже 0. А проект решения дальше вы увидите. Там процент аренды 24. То есть вы в 50 раз садите бюджет. Вы хотите арендовать землю? Берите и арендуйте. И платите по 12%. Своє законне право на пріоритетне отримання земельних ділянок ветерани та представники сімей загиблих захисників мають намір відстоювати у суді. Щойно отримують на руки рішення з відмовою. Загалом, лише у Світловодську належні 2 гектари не отримали майже 200 учасників бойових дій. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, CBN. На аварійний міст скаржаться жителі Новопраської громади. Через крутий спуск ДТП тут не рідкість. Втім, з моменту його будівництва споруду жодного разу не ремонтували. Міст через річку Бешка перебуває на балансі служби автомобільних доріг області. Є робочий проєкт на реконструкцію цього мосту, який полягає в будівництві нового паралельного моста без оцієї, скажімо так, розв'язки. Він буде прямий. Ми дивимося ті критичні об'єкти, про які говорить на сьогоднішній день територіальна громада. Я відвідаю всі, якщо вони в них є, якщо вони і болять громаді, їх відвідаю, і ми обов'язково втрутимося для того, щоб такі критичні моменти вирішити, які існують в нас на території області. Тому що самі можете бачити, які машини рухаються, в якому стані міст. Це Yamaha Dragstar. 8-го года. Мотоцикл, даже можно сказать, мопед для начинающих. Здесь 400 кубиков. Я на нем учился ездить. Я на нем научился ездить. Теперь я уже хочу что-то большее, кубатурное. Вот, поэтому в течение полтора месяца я уже буду ездить на другом, но всегда буду помнить про него, как про свой первый мопед. Дмитро Співак називає себе юним байкером. На залізного коня сів уперше кілька місяців тому. У мотозабіговій єдності участь бере вперше. Мені представлялося байк – це дорога, свобода, вітер, це братство, це ребята, які здоровуюсь, обнімаються, допомагають друг другу. Але коли я війшов в це спільство, виявилося, що це ще намного круче. Мотозабіг єдності організовує українська мотоспільнота уже 5-й рік поспіль. Цьогоріч розпочали з Ужгорода. Байкери заїжджають до великих міст, аби передати прапор України від однієї області до іншої. До Кропивницького приїхали з Кривого Рогу. Далі вирушать до Черкас. Байкери кажуть, за рік дороги на Кіровоградщині стали краще. Та автобан. Ми тут більше півтора часа стоїмо, тому що півтори години, вибачте, тому що в нас по таймінгу ми приїхали раніше. Будемо говорити, в тому році ми по щебнів сюди сунулись десь години дві. А тепер ми за 40 хвилин долетіли, якось так непривично. У цьогорічному мотозабігові взяли участь байкери з усіх областей України. У такий спосіб демонструють байкерську єдність. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Завтра, 29 липня, по місту Кропивницький та місцями по області очікується короткочасний дощ, гроза, місцями град та шквал 15-20 метрів на секунду. По області вночі синоптики обіцяють до 21 градусу тепла, а в день до плюс 34 градусів. По Кропивницькому також буде до 20 градусів тепла вночі і до 34 в день.